Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час того, як Росія перекидала до окупованого Криму чергову партію військової техніки, пролунав вибух. Палаючі колони з БТРів, градів та вантажівок зафіксували на Кримському мосту. В Криму паніка, піднімають у всіх. Пожежа доволі масштабна. Скоро з'явиться фото та відео, пише АТЕШ. Відповідне відео опублікували у телеграм-каналах «Партизан». Там додали, що в пасажирських вагонах, ймовірно, їде особовий склад солдати. Раніше з'явилася інформація, що російські окупаційні війська перекидають колони техніки з Криму в тимчасово захоплену Херсонську область. Депутат Херсонської облради Сергій Хлань наголосив, що важливо, щоб цю техніку не перекинули до лінії фронту, тому наші захисники очікують, коли вони з'являться у полі зору «Хімарс». І от ми спостерігаємо знову чіткі прильоти по Кримському мосту, а колони хай тільки з'являться у полі зору «Хімарс» і буде окупантам ще одне пекло, зазначив він. Також рух ворожої техніки у бік Скадоська помітили у тимчасово окупованому Мелітополі. Як зазначили місцеві ЗМІ, пересування техніки пов'язане з активними бойовими діями у Херсонській області. Мелітополь залишається важливою транспортною артерією для окупантів. Кримський міст після обвалу рейсу та серйозних пошкоджень уже не може використовуватися на повну силу. Знищення Кримського мосту є законним правом України. Мустафа Джемілєв наголосив, що Росія побудувала міст попри протести України та міжнародних організацій для колонізації окупованого Криму. Через цей міст Росія переправляла значну кількість військ та техніки і продовжує це робити зараз. Лідер кримсько-татарського народу наголосив, що після початку повномасштабного вторгнення це дозволило окупантам обстрілювати материкову Україну з території Криму. Крім того, завдяки перекиданню сил до Криму Росія змогла почати загарбання Херсонської та Запорізької областей. Джемілєв назвав знищення мосту безпечним правом України. Лідер кримсько-татарського народу відзначив, що частина українців має певні побоювання, що після знищення мосту окупанти та російські переселенці не зможуть покинути півострів, що може створити проблеми, бо щурі, загнані в кут, як правило, пручаються. Джемілєв наголосив, що міст потрібно знищити раніше, ніж Україна поверне контроль над Кримом. Кримський міст є абсолютно незаконним російським будівництвом. У такий спосіб Росія створила сухопутний шлях до Криму, який активно використовує для постачання техніки та перекидання військ на південь України. Уже ні для кого не секрет, що цей міст є ціллю ЗСУ. Причому абсолютно законно. Це незаконна російська споруда на українській території. Раніше радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що у моста вже вирішене майбутнє, він має бути знищений. Водночас секретар РНБО Олексій Данілов відзначив, що у Росії є лише один шанс зберегти міст, вивести через нього війська назад до Росії та покинути українську територію. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!